гарні речі, зроблені власноруч, можуть надихати вас на творчість. І сьогодні ми познайомимо вас з Оленою Зіміною, дизайнеркою. Доброго дня, Олено. Доброго дня. І не лише знайомство буде сьогодні в нашій студії, а ще і знайомство з тими речами, які ви принесли до нас сюди. Ми можемо побачити дуже гарні сумочки, є капелюшки, такий екостиль, так, частинка речей зроблена з шкіри, а частинка речей з мішковини. Ось такий матеріал сьогодні буде у нашій студії. Олено, я дуже рада, що ви принесли з собою роботи, бо насправді можна і побачити, і ще, можливо, і повторити за вами, зробити можна те, пробувати. Що ви принесли. Да. Мішковина – це такий цікавий матеріал. Він дуже мене привлек. Чому саме він? Ну, во-первых, потому что это натуральный материал. Во-вторых, я никогда не видела сумок именно, или сумок, или каких-либо предметов, чтобы из мешковины что-то сделать носибельное. То есть сувениры всевозможные, обереги, там, домовички, все что угодно. А именно вещь, которую можно одеть, ну, я такого не видела лично. Может, я просто не там смотрела. Вот, поэтому пришла такая идея, так как моя основная увлеченность на последнем вот несколько лет – это сумки, сумки, аксессуары, украшения, то я решила вот остановиться на этом, попробовать. Олен, я зараз покажу. Можна біля вас така сумка, яку можна носити. Це да. Мішковина. Подивіться, яка вона гарна. І зроблена з екологічно чистого матеріалу. І є ще й навіть дуже гарне оздоблення. Ось таке коло. Подивіться, як воно гарно виглядає. Сумка просто аж сяє від того, що є різний підбір і від світлих до темних відтінків. І мішковина, насправді, вона, знаєте, як прикрашає. Будь-яку річ. Она очень рыхлая, и через нее видно любую подсветку. Вот там вставлена парча серебристая, там уже под ней. Вот тут. Да, угу. То есть там может быть любой материал, любого цвета, по вашему желанию. То есть это ваше творчество. Опять же, моя основное желание, основная задача – научить человека творить, хотеть творить. Так, це дуже добре, коли людина може сама це зробити, потім носити. І ми ж бачимо, що зараз у світі все більше обертів набирає екостиль. Це все пов'язано з тим, що люди вже втомилися від штучних матеріалів. Їм хочеться дихати свіжістю. Да, це свіжість, це натуральність, це іноді економічність, іноді, не завжди. Вот, просто вот хочу добавить к этой сумке образ. Вот пояс, например, для платья был сделан. И заколочки тоже из мешковины, угу. Которые можно приколоть это, в как брошь. Это игольницы. Это, ага, а где вы сказали прикрасы? Вот, вот, да. Так, да. Це ось що. Дивіться, який капелюшок. Это... Ну, якщо все буде разом з таким капелюшком, така сумочка буде, і то все це дуже гарно може виглядати. І насправді можна зробити нарядним образ. Украсити можна чим угодно. Це, опять же, ваша фантазія. Просто вот попыталась попробовать сформировать какой-то предмет такой, вот не плоский, а какой-то вот такой. Получилась вот шляпа. Угу. Дуже гарно виглядає. Тобто її можна носити як брош, як заколку. І ще, якщо ми подивимось на цей пасок, то ми побачимо, що тут з іншого боку є це льон, так? Правильно? Так, да, це льон. Льон. І теж модний матеріал, і можна навіть його обв'язати, якщо у вас є сукня, наприклад, з льону виконана, білий льон, він буде дуже гарно виглядати, і з такою сумочкою, і з таким аксессуаром вы будете непогано выглядеть. Она может быть, пояс может быть из джинса. К джинсам очень классно смотрится из мешковины. Они такую придают колоритность, угу. Такой ковбойский стиль слегка. Хотя и романтичный тоже можно придать. Это тоже одна из заколок. Просто по-другому она немножко украшена. Из веревки плетутся угу. Косички, украшаются чем хотите, пуговички, там, камушки. Розочки, все, что сьогодні ми зможемо зробити трошки, так? Сделать ми це не зможемо. Я смогу попытаться объяснить, как это сделать. Почему? Потому что нужны специальные приспособления и так далее. Здесь мы сделать этого у нас не получится. Но я думаю, что после моих объяснений можна буде зробити. Попробовать. Насправді, да. Мішковина – дуже складний матеріал, бо він сатається, він розходиться, його дуже важко скріпити. Він живе своєю життю іноді. Вот так, я не знаю, як взагалі ви з ним працюєте, бо мішковина, вона така дуже особлива.
Она, да, она капризная, ну как капризная, она не капризная, она просто свободная, скажем, вот как я это называю. Вот, например, вот кусочек мешковины обычный. Ну, тот, который мы привыкли видеть подивіться, як в продаже, це ось, она мягкая, она живет своей жизнью, она дышит, она расходится, она рассыпается. То есть это вот исходное сырье, которое вот попыталась я укротить, насколько это произошло, но я думаю, что все получилось. Просто была идея сделать ее жестче и податливее в плане формовки какой-то. Ну, если мы, например, ее вдвое будем складывать, это для цупкости, для міцності, то мы сможем сделать основу, мабуть, для сумки. Да, но в любом случае ее надо будет укрепить дублерином, каким-то дублирующим какой-то тканью, чтобы она не высыпалась потом из швов. А, может еще и высыпаться из швей. Да, она очень рыхлая, поэтому был опыт неудачный, ну, опыт сын ошибок трудных, поэтому ничего, как бы я не расстроилась, я просто поняла, в чем ошибка, и все, и продолжила дальше. Она может высыпаться из швов, и сумка, если это сумка, она потеряет свой... привлекательный вид. Так, ну що, тоді ми знаємо вже, що робити. Ми візьмемо за основу такі клаптики, шматочки, да, цієї мішковини. Це от, як вона продається в такому виді, м'яка, рихла і так далі. Довго іскала, чим її обробити, щоб вона себе вела іначе. От, просто для сравнення. Ой, зовсім інша. Подивіться, вона стала тепер цупкою. Вона вже тепер не може сататися. Я не знаю, проклеїли ви її чи що? Ні, вона пропитана дуже жидким раствором желатину. Ось як. А якщо потрапить під дощ? Якщо попаде під дощ, можна поіздіватися. Я завжди люблю іздіватися над ізділлям після його ізготовлення, щоб зрозуміти, чого воно буде боятися. Так. Якщо воно намокло, воно втрачає форму. Но при высыхании она ее, то есть она опять высыхает. Вот если представить желатиновую любое там, что мы любим кушать, желе там, кто что. То есть постояло желе на столе в теплом месте, оно стало жидким, правильно? Поставили в холодильник, оно опять стало жестким. Но там немножко другая пропорция желатина и исходного там, сока богато, или что-то. Да, здесь чуть больше, чем для вот, желатиновых продуктов, скажем так. Но обычно пищевой, но это один из этапов исследований, как говорится. Еще не завершили вы. Ну, не, он меня вполне устроил, результат, я имею в виду. То есть это пропитывается, но я была поражена, что после любая ткань, когда намокает, она становится мягче. То есть вот вы там любую вещь намочили, она становится мягче. С мешковиной наоборот, она становится жестче. То есть она вообще не поддается ничему. Ты ее в руки берешь, а она, вот, она вообще отдельно от всего существует. Ну и трошки потом вы подпалили, чи ні? Ні, это натуральное просто вещество. Просто подрезали. Натуральная ткань, она, если подожгли, она горит. Она не плавится, вот как искусственные материалы любые, то есть с ней в этом плане сложно договориться. Ну, от шкіру, ви ж коли працюєте зі шкірою, ви теж можете нагріти, розтягнути цю шкіру, так? Да. То з мішковиною такого не зробиш. Такого нет, не получается. Единственное, что очень такой интерес был вот к этому материалу, ну вот для сравнения, вот буквально этот образец я сделала перед съемкой, чтобы, ну так, на скорую руку. Щоб показати. Просто, вот во что можно превратить любой кусочек ткани этой. Так. Когда она уже высохла с желатином, продублировалась, высохла. Когда она высыхает, она становится мятой, некрасивой, жесткой и так далее. То есть пусть это не пугает, вот просто взяли кусок ткани, пропитали желатиновым раствором и высушили. А потом уже начинается ваше творчество, немножко похожее на творчество кузнеца, может быть. Почему? Потому что она формуется, когда она ліпити, нагревается. Так? Ей да. треба злепить потом с ней форму. Вы из нее делаете, что хотите. Вот, например, здесь в качестве формы использовалась обычная крышка металлическая. То есть смысл в чем? Основа должна быть, на которую вы формуете, она должна не бояться температуры. Почему? Потому что это делается утюгом, утюг пропаривает вот эту заготовочку нашу, она становится чуть-чуть податливее, чуть-чуть мягче, и мы вот руками начинаем формувати, такую формовать. То есть здесь круглая основа, это может быть квадрат, это может быть там сердечко, то есть все, что вы найдете, любая форма может быть использована, а уже потом
Ну, давайте ми тоді спробуємо доробити ж, так? Чи зможемо ми це зробити, чи ні? Ну, можемо, но это не имеет смысла, я просто объясню, почему. Вот мы берем кусочек, вот так. Это наша заготовка, мы ее сделали, нас устроила вот этот размер, то есть вот шляпка тут такой диаметр, там вот побольше еще диаметр другой. Вот. А потом уже тут разница в чем? Обычно мы что-то выкроили, вот, например, сумку. Мы знаем, квадрат нам надо сделать. Мы его берем и делаем. А здесь мы сначала берем сырой кусок неправильной формы и убираем все лишнее. То есть мы сформовали, например, если это шляпка, серединку, а потом уже отмерили поля, там, допустим, 3 сантиметра. Вот мы провели кружок прям и вырезали. То есть потом уже. И когда мы убрали все лишнее, у нас получилось то, что вот мы хотели. Но изначально формуется вот... Ну, зрозуміло. Я думаю, що всім вже зрозуміло, як це робити. Так, це несложно, це безумно цікаво. Я не чекала, що це буде так цікаво, чесно. А ще потім, у вас є такий вже заплетений, з чого це? А потім, це от веревочка, звичайно, вона продається в господарських магазинах, в магазинах для творчества, тобто плететься косичка, вона може бути використана для украшення, допустимо. Дуже гарно прикрашає, вже такий декор вийшов. От ми, так, буквально от... Вот так можем сделать. Эта же косичка, вот, допустим, здесь она на ручках используется, на сумке. Теж можна зробити як декор. Можна з такого матеріалу, так, можна з будь-якого дротику, наприклад, якщо ми хочемо зробити міцнішу. Можна, допустимо, перемешать полосочки из ткани. Тут ткань может быть не такая, какая-то кардинально другая. Джинс, например, или там шелк, например. То есть любая. Шкира подойдет, чи ні? Чи зі шкіри кожа подойдет, кожа подойдет. Но желательно использовать более такие материалы, которые одинаково реагируют на разные раздражители, скажем так. То есть кожа, вот допустим, вы попадаете под дождь, не дай бог. То есть кожа реагирует по одному на дождь, а ткань реагирует по-другому. И они могут дать деформацию очень серьезную. Потом будет сложно восстановить размер, пропорции, значит, внешний вид и так далее. Лише тканину можемо використовувати. Да. Тоді ми використовуємо тканину і можемо зробити будь-яку прикрасу. Я ще покажу, бо багато всього ви принесли з собою. Такі шкіряні, дуже гарні вази. Так? Це і для декору можна використовувати, можна сюди щось покласти. Подивіться, це все шкіра натуральна, вона навіть пахне шкірою. Все це зроблено зі шкіри і ось такі метелики, ті, що тут ми можемо бачити, вони теж зроблені зі шкіри, замш тільки. Це гладка шкіра ось тут всередині, воно буде триматися, так? Скільки років витримують вони? Ой, много. Багато років, так? Да, единственное, что делала раньше ваза для конфет побольше, а это такие вот подарочный вариант там, для угощения, в гости. Там... Цукерки, кажуть, шкідливі, так, великими, ничего, краще не... Ничего, да, это могут быть печенье, бублики и так далее, то есть 300 грамм конфет туда помещается. Я ще покажу такий варіант, подивіться, натуральна тканина, ось така мішковина, як всередині виглядає ця сумочка для будь-якої жінки, буде приємно, мабуть, що є сучасні такі аксесуари, тобто видно, що вона зроблена не уся в екостилі, так, а є ще і такі елементи декору, які можуть прикрасити ваш зовнішній вигляд, і насправді ваша сумочка буде привертати увагу до себе. Ось так може вона виглядати, гарний такий бантик, так, задекорований, і ось так буде вона виглядати, ви можете носити її, і вона може бути довгою навіть, бачите? Так, стягується, пристягується, тобто це все... Це все можна носити. Регулюється і носиться, і використовується. Я хотіла вас запитати, як ви пришили туди застібку? Насправді, до мішковини, мабуть, пришити застібку – це взагалі дуже складно. І якщо там ми бачили цупку вже тканину з желатином, то тут вона м'якенька. Так, вона на дублеріні. Здесь, кстати, вот эта ткань, которая основная у этой сумочки, это не мешковина, это имитация рогожки, то есть это мебельная ткань, которая жесткая сама по себе, плюс она еще усилена дублерином, но можно использовать и мешковину в чистом виде, единственное, что ее продублеринить. Дублерин использовать, чтобы придать. Ну, щоб трималася вона. Да, так, да. Ну, зрозуміло. Ну, якщо вже тут як тканина це використовувалось, то можна було її підігнути і прошити, прострочити, да, для того, щоб будь-яку застібку туди причепити. Да, здесь мешковина используется только для декора, косички, вот эти вот по краям, чтобы как-то край этот обозначить, петельки, украшения, то есть
Только в качестві декора используют. Насправді, скільки тут всього є? Я ж зараз не знаю вже, як нам показувати. Багато різних сумочок. І тут є маленькі, є більші, різної форми. Це теж зараз дуже модно. Можна такий аксесуар, коли можна використовувати хутро. Ну, влітку, мабуть, воно не настільки популярним є, так? Кстати, нет. Ні? Основная задача у брелка пушистого, как показала практика, лично моя, это не только носить ключи на нем или украшать сумку. Это легко их найти в женской сумке. Коли м'якеньке, так, да. Ми шукаємо і знаходимо, оно, де ж воно. Крупне, относительно пушистенько. В женской сумке всегда такой классический, творческий, идеальный порядок. Вот, поэтому, точно. А эту вещь найти намного легче, чем просто ключи. Ми или телефон. На цей брелок причепимо наші ключі і будемо носити їх в сумці. Ось так це буде виглядати, і тоді сумка у нас буде маленькою, але зручною. Да, ми знайдемо там усе, що в нас є, так, що нам необхідно в першу чергу. Или то, що треба знайти в першу чергу, дуже часто крепиться к этому. Так це виглядає. Ну, я дивлюся вашій творчості і вашому талантові дуже багато різних варіацій ви використовуєте. Ось це, мабуть, косметичка, так? Чи це плач? Косметичка. Это можно носить, как вам нравится, можно использовать, вернее, как вам нравится, косметичка или клатч. Вот есть одна модель, которую я, опять же, попробовала, чтобы доказать. У меня одна ученица говорила о том, что я не буду даже пробовать, у меня нет сырья. Мы на эту тему поспорили, я ее переубедила, но вот по поводу сырья. Вот в этой косметичке использована, вот я могу просто, чтобы вы... Посмотрели, ну, она объемная такая. Вона виглядає. Подивіться, які елементи декору можна використати. Тут багато камінців, ну тут навіть не камінці, это бисер. Це бісер. Это бисер, ну, остатки бисера или просто бисер. Там дуже може гарно. Бути що угодно. Пуговички, макаронные изделия, фигурные, бывают сейчас вот разные прикольные, разные формы. Вот, то есть абсолютно любые предметы могут быть на самом деле, очень разные. Благородный колір такий зелений, зараз він теж є модний. Ми можемо побачити тут такі елементи декору, де використовуються от зірочки, наприклад, якісь смайлики. Ви можете сюди насипати навіть мушлі, якщо ви приїхали з моря і ще хочете залишити спогади. Совершенно верно. Единственное, что ракушки они хрупкие, надо аккуратно с ней обращаться. Вот. Но, в принципе, там может быть что угодно. Можно сделать этот прозрачный карман как карман именно. То есть, сделать специальное отверстие, чтобы высыпать этот декор и помещать какой-то другой. Могут быть засушенные цветы. Очень классно смотрится. Дуже гарно це виглядає. Вот, и веточки. Скільки ж пішло, от ви казали, що навіть посперечалися зі своєю ученицею, скільки ж пішло у вас шкіри для виконання цієї сумочки? Кожи ушло немного. Причем тут, ну, швы там есть, это просто уже мало было исходного сырья, пришлось как бы состыковывать это все из фрагментов, но я не думаю, что это особо испортило ее внешний вид. Вот. Кожи пошло немного, но она может быть только задняя часть кожаная, она может быть из ткани. Она может быть из чего угодно. Очень круто смотрится, если из мешковины косметичка, а в этих карманчиках сухие цветы. Это так вот именно вот. Я так сподіваюся, що наступного разу ви нам обов'язково принесете це все, покажете. Ми ще покажемо один варіант такої сумочки. Просто вже настільки вона гарна, я не можу її не показати зараз. Подивіться, як вона виглядає. Я не бачила таких варіантів. І подивіться, як тут можна зробити декор. Ось так вона, як наче віяло, виглядає. Така форма. І настільки гарно вона прикрашена. Це підійде, мабуть, на якісь такі вечори, чи на, вот, не знаю, там сходити кудись можна, щоб це було дуже модель, вот, даже брали в етнічному стилі, була свадьба в Карпатській області, і от похожую модель в белом цвете использовали. Белый, надзвичайно гарний. Ну, невеста ходила с этим, как говорится, весь праздник, ну, там, дуже телефон, гарно. Елементарні якісь речі положити, але вона доповняла образ просто. Якщо ми хочемо створити собі образ, то не треба шукати матеріалів, не треба шукати чогось такого. Ні, треба надо просто искати вдохновення. Знайти творчість в собі. Треба побачити, що ми можемо зробити з того, що є у нас під руками. Я вам дуже дякую, Олено, завжди. Я знаю, що у вас безліч ідей, і ви можете виконати будь-яку форму, будь-який задум, зробити щось з нічого. І
І це, мабуть, зараз дуже добре, що люди можуть мати таку можливість. Будемо чекати ще вас в нашій студії. Я так сподіваюся, ще принесете, можливо, з квітами сухими таку сумочку з мішковини. І ми всі подивимося і будемо знати, як же її краще зробити. А ми з вами зустрінемось за декілька хвилин. Thank you.